Доброго вечора, вівторка, 12 квітня. Вам бажає інформаційна служба телеканалу «Миколаїв». Ми підсумуємо події другого робочого дня тижня поточного. В студії Павло Москальов і традиційно насамперед про головне стисло. Сьогодні депутати Миколаївської міської ради знову зібрались на чергове пленарне засідання. Чи вдалося ухвалити зміни до бюджету і завершити роботу за два дні? Далі у випуску. В Миколаїві стартувала всесвітня акція «Дерева миру». У селі Котляреве Жовтневого району відновили будівництво церкви рівноапостольної княгині Ольги. В Збройних силах України завершились стратегічні командно-штабні навчання «Весняний грім 2016». В маневрах брали участь підрозділи тактичної авіації, зенітно-ракетних, радіотехнічних та спеціальних військ. Основну частину на воді прикордонники здійснювали на борту корабля «Миколаїв» Державної прикордонної служби України. Дальність ураження цілі у цієї артилерійської установки – 4 кілометри. Швидкість – 3 тисячі пострілів за хвилину. Перша черга – попереджувальна, після чого судно-порушник вимушене зупинитися. Інакше прикордонники йдуть на крайні міри. Якщо після цього судно не зупиняється, приймають рішення на відкриття стрільби по судну-порушнику. Це стрільба АС номер 3, яка була далі проведена після стрільби, після попереджувальної стрільби по судну-порушнику. Далі – відбиття нападу диверсійної групи на корабель. Попередньо – обов'язковий інструктаж для екіпажа. Йде команда на вогневий біж. По цій команді просьовуємо магазин, досилаємо патронник, ставимо на предохранитель і робимо доклад. Матрос такий-то до стрільби готовий. Вогонь ведуть по умовному противнику. Ворожих диверсантів імітують надувні кульки, викинуті в море. Спеціально для виконання цієї частини навчання прикордонники перекрили для цивільних суден район площею 100 квадратних кілометрів. Найголовніше, що повинен вміти екіпаж, це ліквідувати аварію на кораблі. Будь це затоплення, чи непередбачуване вимкнення приладів, чи пожежа. За легендою, на кораблі, що потерпає лихо, спалахнуло машинне відділення. За декілька хвилин команда повинна локалізувати пожежу, спустити на воду рятувальні плоти та чекати допомоги від буксиру, що доставить корабель в порт. Локалізовано пожежу, корабель втратив хід. Корабель до буксирування приготувати. Втім, у штормову погоду морський буксир не зміг підійти в притул. Це ризиковано. Передати на аварійне судно браги транспортувального каналу допомагає медичний катер «Сокаль» Військово-морських сил України. В чому заключаються складності? Мабуть, це все-таки настояща мужська професія, тобто не кожен тут може витримати. Ви самі бачите, які погодні умови. Це перше спільне навчання морських прикордонників з кораблями та суднами Військово-морських сил України. Самі ж прикордонники розповідають, найважче було відпрацювати маневрування. Адже під час великого хвилювання корабель практично не керований. Питання сумісного маневрування, надання допомоги кораблю, виконання бойових прав на даний момент стали одна із важливіших задач для кораблів та катерів. Кінцеву мету спільних навчань досягнуто. Екіпажі кораблів та катерів Військово-морських сил та Державної прикордонної служби України набули належний рівень практичних навичок під час відпрацювання завдань за призначенням. До того ж, у складних метеоумовах. За минулу добу російські терористичні угрупування 79 разів вели вогонь по позиціях українських захисників вздовж всієї лінії розмежування. Про це повідомляє прес-центр АТО. При цьому бойовики продовжують використовувати проти Збройних сил України зброю великого калібру, заборонену Мінськими угодами. Найбільш активні дії ворога спостерігались поблизу Авдіївки, де противники з мінометів та зброї меншого калібру 19 разів обстріляв позиції українських військових. Також неодноразово наймиці вели вогонь у напрямку Станиці Луганської, Невельського, Опетного, Гнутового, Зайцево та Мар'їнки. З озброєння бойових машин піхоти обстрілів зазнали опорні пункти українських сил в районах Луганського, шахти Бутівки та Новотроїцького. Порушення режиму тиші прихильниками Кремля здійснюється як вдень, так і вночі. У першому випадку – ворог стріляє по своїх позиціях з метою дискредитації бійців Збройних сил України в очах мирного населення.
а в другому, керуючись тим, що спостережних місій ОБСЄ в цей час поблизу лінії розмежування немає. Аби утримати свої позиції, підрозділи сил АТО 8 разів відкривали вогонь у відповідь. В селищі Коблеве поліцейські охорони затримали чоловіка, який погрожував працівниці магазину гранатою. Жінка не розгубилась і негайно натиснула тривожну кнопку. Як з'ясувалось згодом, у магазин зайшов чоловік і погрожував схожим на гранату предметом підірвати будівлю. А причиною стала сварка між колишнім подружжям. Я була на зміні в магазині і після 12 часов ночі к нам в магазин прийшов мій бувший муж і питався вияснити зі мною відношення. И я сказала, что не хочу с ним разговаривать, и чтобы он уходил домой. А потом он достал гранату. Поліцейські негайно затримали зловмисника та викликали на місце події слідчо-оперативну групу Березанського відділення Очаківського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Ми отримали сигнал тривоги з охороняємого магазину 24 часа. Прибувши по адресу, продавець магазину указав нам на парня, который угрожал ей предметом, похожим на гранату. Данный парень был задержан. Правоохоронці виявили у затриманого чоловіка гранату РГД-5 та ніж, які наразі направлено на експертизу. Відомо, що затриманий місцевий житель 1983 року народження, ніде не працює. Гранату, як виявилось, він привіз із зони АТО, де проходив службу. Розпочато кримінальне провадження. На нападника чекає ув'язнення терміном 2 роки. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Стали відомі нові подробиці вбивства у селі Комлеве. Вони з'ясувались в ході слідчого експерименту, котрий провели співробітники поліції Миколаєва із затриманим іноземцем, який вбив жителя селища, нанісши йому 11 ножових поранень. Вбивство сталося в ніч на 20 лютого. Чоловіки з'ясовували стосунки і в ході сварки нанесли один одному ножові поранення. Для одного з учасників конфлікту, місцевого жителя селища Коблеве, чоловіка 48-го року народження, поранення виявилися смертельними. Після виявлення трупу була одразу затримана особа, яка причетна до скоєння вказаного кримінального правопорушення. Цей громадянин є громадянином іншої держави. На даний час ми отримали частину висновків експертів, які дали змогу провести слідчий експеримент. Слідчі спільно з процесуальним прокурором провели відтворення обстановки і обставин події. В результаті з'ясувались нові деталі злочину, які підтверджують причетність до вбивства підозрюваного. Його затримали, чоловік перебуває під вартою і дає свідчення. Ну, я сюди приїхав на що те пата, та ти що лікаторія та погиб. Это каз зривався і він погиб. Я того не знав. Я із Грузії дзвонив, ну, он не відповів. Я думав, що з ним. Мені сказали, що це пата погиб. Сусіди згадують загиблого як людину хлібосольну та доброзичливу і не вірять, що він перший проявив агресію по відношенню до іноземного гостя. В общем, він добрий чоловік. В общем, він чоловік добрий. Ні в чому не відказував. Я не пам'ятаю такого, щоб він був або якийсь жадний, або якийсь там такий злой, щоб на людей бросатися з ножом. До консульства країни, громадянином якої є затриманий, було направлено повідомлення про утримання чоловіка під вартою. По відношенню до іноземця розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 Карного кодексу України «Умисне вбивство». Та назначена низка відповідних експертиз. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні депутати Миколаївської міської ради знову зібралися, аби продовжити розгляд питань порядку денного 4-ї сесії. Нагадаємо, що залишилось ключове питання – зміни до бюджету, а також земельний блок. Чи вдалося завершити роботу сесії за 2 дні, знає наша знімальна група. Сесія розпочала свою роботу майже на півгодини пізніше, чекали на опозиційний блок. Однак чи то туман, чи то бажання знову не брати на себе відповідальність за ключові питання, або ж політичні переслідування завадили опозиціонерам потрапити до сесійного залу. Проте кворум 28 депутатів знову зібрався. А от розпочали народні обранці не з бюджету, як очікувалось, а з доповнення порядку денного переглядом кількох цільових програм, що вже розглянули минулого разу. Так знову розглянули один з пунктів програми «Соціальний захист населення» щодо фінансування пільгового проїзду в міському транспорті. Закон дозволяє виділяти на це кошти не тільки з державного, а й з міського бюджету. Повернулись до пункту програми «Правопорядок». Минулого пленарного засідання депутати відмовили у фінансуванні громадських формувань. Як з'ясувалось, проблема значно глибша. Другі, значить, 672 тисячі, які йдуть на фінансову підтримку опорних
пунктов означают, что для работы с населением в городе созданы 32 общественных пункта охраны правопорядка. График работы такой, что 3 дня в неделю прием граждан ведут участковые, другие 3 дня в неделю прием граждан ведут начальники опорных пунктов, помощники участковых, которые являются членами формирования. Якщо кошти не виділяти, то економія може й бути. Але це не вирішить проблем з охороною порядку у віддалених районах Миколаєва, таких як Тернівка, Широка Балка, Мала Корениха тощо, де опорні пункти чи не єдина можливість населення звернутися по допомогу до правоохоронних органів. Сергій Ісаков, який на минулому засіданні ініціював виключення цього пункту з програми, дещо змінив свою думку і запропонував розв'язання проблеми – виділити кошти на півроку. Якщо експеримент буде вдалим, то продовжити фінансування. Третім питанням, до якого повернулись депутати, стало утворення нової структури. Нагадаємо, що минулого разу народні обранці проголосували це питання, виключивши назву департамент та зменшили кількість його штату з 32 до 16 осіб. Міський голова повернувся до цього питання, адже в стенограмі було відсутнє поняття «юридична особа» і знову намагався збільшити чисельність вже до 36 працівників. І знову проти збільшення виступив депутат Ростислав Філевський. Чую, що юридична особа вкрай необхідна, але для чого, так і не чую. Так до чого ж юридична особа нова? Що ми будемо плодити? Зійшлись на тому, що мер підпише рішення, ухвалене на минулому засіданні, і люди почнуть працювати, а вже час покаже, чи потрібно збільшувати їхню кількість. Зміни до бюджету слухали півгодини, хоча деякі депутати пропонували проголосувати його, так як слухали на всіх депутатських комісіях. Однак міський голова наполіг на тому, щоб заслухали всю доповідь Валентини Бондаренко. Велика кількість цифр народних обранців не налякала. Однак деякі депутати були не готові голосувати за бюджет в цілому. Свою позицію пояснили так. Я не готов сегодня голосовать за этот бюджет по той простой причине, что мы сегодня пожинаем плоды той недолугой политики наших коллег. Нарешті фактично з усім погодились, крім розподілу витрат на житлово-комунальне господарство, тому мер запропонував компромісне рішення. Також у нас є, якщо ви не знаєте, округи, на яких немає депутатів, не обрано, порожні округи. Тому я взяв на себе таку відповідальність і сказав, що по департаменту ЖКГ ми пересмотримо, передивимось всі ці витрати, які там заплановані, і розділимо їх пропорційно округам. І запропонував підтримати бюджет за виключенням розділу, що стосується ЖКГ. За такий варіант міського бюджету депутати проголосували одностайно. Тому всі міські структури, крім департаменту житлово-комунального господарства, мають почати роботу. Комунальники можуть отримати свої кошти вже цього четверга на третьому пленарному засіданні. На ньому розглядатимуть також блок земельних питань. Олена Міщенко, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві пройшов перший чвертьфінал Миколаївського регіонального турніру молодих фінансистів. Майданчиком для його проведення став Миколаївський національний аграрний університет. Такий турнір, за словами ректора аграрного університету, відбувся в Миколаєві вперше. Захід має на меті зібрати найкращих студентів-фінансистів міста та області і обрати серед них найсильніших. Переможці будуть нагороджені коштовними подарунками. А тут ми бажаємо всім вам, щоб ці перемоги, які ви сьогодні, завтра і далі отримаєте тут, щоб це було тим трампліном для подальших життєвих перемог. Ви знаєте, ви повинні побачити, в тому числі і інший вищий навчальний заклад, і побачити, що знання вирішують в подальшому все. І мені хотілося б, щоб ваші ноу-хау ви завжди впроваджували в життя. Дякую і успіхів вам. На перший чвертьфінал зареєструвалось 9 команд, але прийшло лише 7. Вирішуватиме, хто пройде у півфінал – суддівська колегія. За гру кожна команда матиме змогу набрати певну кількість балів. Хто у рейтинговій таблиці буде вище, той і пройде далі. Взагалі ми в електронному вигляді розіслали положення, проінформували ще у січні про те, що такий турнір готується. У лютому зареєстрували положення, ще продублювали і потім в електронному вигляді проходила реєстрація. Тому взяти участь могли і студенти із міста Первомайська, тобто не тільки міста Миколаєва. Турнір проходитиме у декілька етапів. Фінал відбудеться 12 травня. Артур Зайонс, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.
А ще в Миколаєві стартувала всесвітня акція «Дерева миру». За ініціативи громадських організацій та небайдужих громадян в санаторній школі-інтернаті номер 7 висаджували фруктові дерева. Ще вчора тут був майже пустир, а сьогодні народжується садочок із вишневих та сливових дерев. Це екологічне свято, можливість власними руками посадити та виростити саджанець, школярам подарували представники кількох громадських організацій. Клуб устойчивого развития «Южная инициатива» – это наша общественная организация, которая скооперировалась с другими общественными организациями города, такими как «Молодежь за права человека». Мы устраиваем такие акции довольно-таки часто. И начинаем мы все это делать со школьников, с молодого нашего поколения, потому что дети – это наше будущее, и какими мы их воспитаем, такой будет наша Украина, таким и будет наш город Миколаїв. Для школярів це яскрава та пам'ятна подія, а для вчителів – нові можливості для виховного процесу. Дерева, безперечно, потрібні навчальному закладу. Але не менш важливо, що ця акція допомагає кожному юному учаснику повірити у власні сили. Така ініціатива молодіжної організації, південна ініціатива, вона для нас дуже корисна. Тому що якщо старші приходять і дають нові такі задачі для наших малюків, то повірте, і вони загораються як зірочки. Активісти планують цілу низку подібних екологічних акцій у місті. Це і велопробіг мальовничими куточками Миколаївщини, і малювання графіті за тематикою охорони довкілля тощо. Олена Ігнатенка, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сучасна сім'я, рівні права та рівні можливості батьків, шведсько-український досвід. Круглий стіл із гострими кутами відбувся сьогодні у Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шури Кубера та Віті Хоменка. Кодекс головних прав і обов'язків батьків у Швеції формувався протягом 100 років. Це дало можливість сучасному поколінню по-новому будувати систему зв'язків батьки-діти. Тепер в цій країні найбільша програма по відпустці для догляду за дитину. Жінки, маючи маленьких дітей, працюють, адже Швеція є країною нової генерації татусів, які вважають абсолютно природним брати довготривалу відпустку по догляду за дитиною. Но я думаю, что может научиться Украина из этого опыта? Это изменить мышление, стиль мышления и одновременно меняя систему. Найбільш позитивною складовою цього процесу є стабільна економіка. Реалізації кодексу головних прав і обов'язків батьків, формування родини нового типу сприяє великий ринок праці. Більша задіяльність і мужчин, і жінок в трудових процесах. Большой рейтинг рождаемости. That is very important to have many children being born in a society. Что есть очень важно, чтобы в обществе было много новонароджених дітей. З української сторони в роботі круглого столу взяли участь представники органів влади, експерти, науковці, педагоги, представники бібліотечної спільноти. Разом з гостями вони шукали нові педагогічні засади спілкування, виховання в українській родині, аспекти творчого тандему, бібліотеки та сім'ї. Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Проект «Щасливе життя» стартував на Баштанщині. Волонтери збирають кошти на операцію Сашку Манецькому. Кілька років тому на трирічного хлопчика вилилось відро окропу. Відтоді існування дитини перетворилось на боротьбу за повернення до нормального життя. Перша благодійна акція на допомогу Сашкові відбулася у травні 2014 року. Кошти на операцію та реабілітацію збирали всією Баштанщиною, організовували концерти. Тоді вдалося зібрати понад 2 тисячі гривень. Подібні заходи повторювали кілька разів. Але хлопчик швидко росте, потрібна не одна операція. Від опіків у дитини постраждало 65% тіла. І тут знову прийшли на допомогу небайдужі люди. В Баштанці стартував благодійний марафон «Щасливе життя». На сцену району у будинку культури вийшли артисти місцевих самодіяльних колективів. Ви
також можете долучитись до благодійного марафону «Щасливе життя». Достатньо лише зателефонувати за номерами, розміщеними на екрані. Манецька Марія, мати, 098-553-98-25 та координатор збору допомоги Ольга Євдакова, 063-535-85-87. В Миколаєві стартував благодійний ярмарок акварельних листівок і картинок. Захід відбувся в рамках проєкту «Арт Добро». Подробиці далі в сюжеті. Ініціатором виставки стала миколаївська художниця Жанна Величко. Її мета дуже проста і в той самий час щира. Вона хоче займатися дітьми малюванням та формувати в них любов до прекрасного. Буду прописувати план занять і курс, скажімо так, щоб діти могли вивчати мистецтво як засіб самовираження, як прекрасне в нашому світі, а також, щоб пізнавати різноманітні течії, прийоми художників і самореалізовуватися. Варто зазначити, що в Жани вже є досвід проведення подібних сушок. Це вже другий такий захід. Перший був на Спаському трамваї на День закоханих, але тоді ми збирали з іншою трохи ціллю. Тоді ми допомагали дитині придбати інгалятор від астми. А сьогодні, звичайно, це вже в підтримку проєкту. Всі кошти від проданих на ярмарці робіт підуть на розвиток проєкту «Арт Добро». Кожен, хто бажає придбати казкові листівки, може безпосередньо зв'язатись з художницею через соціальні мережі або придбати їх в одному з миколаївських кафе. Артур Зайонс, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївській області підбили підсумки обласного етапу всеукраїнського конкурсу дитячого малюнку та живопису на протипожежну та техногенну тематику. На території Миколаївщини конкурс тривав з 1 лютого. Діти з усієї області пройшли відбори на районному та міському етапах. На роботи переможців надійшли на адресу журі обласного етапу. 150 яскравих малюнків ілюстрували правила безпечної поведінки, пожежі у побуті, на полях, роботу оперативно-рятувальної техніки. Їх розподілили за трьома віковими категоріями та двома номінаціями. Підсумки обласного етапу підбивали ДСНСівці спільно з представниками добровільного пожежного товариства. Всі учасники, переможці регіонального відбору, візьмуть участь у всеукраїнському етапі, який відбудеться в Києві з 16 по 30 квітня поточного року. В Миколаєві з концертом побував камерний хор «Етерніта», вперше представивши на суд глядачів монументальний хоровий цикл Олександра Гречанінова «Страсна седмиця». Концерт відбувся у костюлі святого Іосифа, котрий має ідеальну акустику для виконання хорових композицій. Серед запрошених глядачів – директор та викладачі Миколаївського державного училища культури, прихильники камерної музики, рідні та знайомі учасників колективу. Камерний хор «Етерніта» складається зі студентів та випускників Національної музичної академії України імені Петра Чайковського. Хоровий цикл Гречанінова надзвичайно складний, тому раніше в Україні його ніхто не перекладав на хорове виконання. Презентація програми відбулася в столиці. Второй концерт мы привезли в Николаев, так как я закончила наше музыкальное училище, и мне бы хотелось привезти эту музыку к себе на родину, скажем так. Фактура этого произведения, хоровая фактура, написана так, что требует высокого профессионализма от хористов, и нужны низкие очень басы профунда и такие легкие небесные тенора. В принципе, состав должен быть профессиональный и большой. Сьогодні – Всесвітній день авіації і космонавтики. Це свято відзначається на честь історичного польоту льотчика-космонавта Юрія Гагаріна, який відкрив нову епоху в освоєнні космосу. Цей легендарний політ тривав всього 108 хвилин, але він буквально за один день зробив Гагаріна героєм всесвітнього масштабу. В Україні ж 12 квітня відзначається як День працівників ракетно-космічної галузі. В наші дні винуватці цього свята – це люди, які зробили величезний крок у розвитку космічної техніки, які запускають на орбіту супутники, розробляють апарати і відправляють їх на дослідження інших космічних об'єктів. Ось такими були новини вівторка, 12 квітня, поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся, до нових зустрічей в ефірі, бажаю, аби день наступний, середа, 13 квітня, екватор поточного тижня, приніс нам лише гарні новини. До побачення і до зустрічі в ефірі.